Посварився я з жінкою, ох і посварився. Пішов з дому, та з горя добряче напився. Повернувся серед ночі, та й ліг собі спати. Вранці встаю і ні слова не буду чіпати. Відвертаю навіть очі, бачити не хочу. Хай відчує, зневажаю, таку поторочу. Чого мовчиш? Може, скажеш нарешті, Семене, чого це ти приперся серед ночі до мене? Ага, перша отозвалась, промовила клята. Оглядаюсь, чужа жінка, та й ще чужа хата.